Чому братом, сестрою і матір'ю. Сьогодні на молитві запитай Ісуса, що означає любити Його, як любить рідна мати. Як піклуватися про Нього і брати участь у Його справах, як це робить люблячий брат або сестра. Ісус хоче, щоб ти став Божою людиною. Іди за ним, і він приведе тебе в дім Отця. Господи, дякую тобі за те, що ти такий самовідданий. Дай мені благодать довіряти твоїй любові та турботі. Христе, яке це щастя бути частиною твоєї родини.